Краматорчанин скоїв розбійний напад на ювелірну крамницю у Слов'янську. 21 лютого серед білого дня в самому центрі міста молодик пограбував ювелірний відділ. Погрожуючи пістолетом, він зачинив продавчинь у підсобці, поцупив з вітрин золоті прикраси і втік з місця злочину на таксі, на якому й приїхав. За допомогою таксиста, якого розшукали в сусідньому Краматорську, особу нападника встановили. До операції з його затримання долучилися краматорські правоохоронці. Слов'янські оперативники разом з краматорчанами затримали грабіжника, незважаючи на опір. Согласно имеющихся видеозаписей, одна из которых была изъята в магазине, другая на центральной площади, было установлено, что злоумышленник скрылся на автомобиле. В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что владелец автомобиля является жителем города Краматорска, работает в службе такси. Задержанным является 32-летний мужчина, житель города Краматорска. Ранее к уголовной ответственности он не привлекался. По его показаниям стало известно, что причиной совершенного преступления стало тяжелое материальное положение. У затриманого вилучили вкрадені золоті вироби і 20 тисяч гривень. Ці гроші він отримав за продаж награбованого. Правоохоронці з'ясували, що чоловік готувався до злочину. Він кілька разів приїздив до магазину, заводив знайомство з продавчинями, тому черговий його приїзд не викликав підозр. Тот факт, что сотрудницы ювелирного магазина не вовремя нажали тревожную кнопку, в связи с чем служба охраны разминулась злоумышленником буквально в считанные секунды, что зафиксировали камеры видеонаблюдения. За фактом розбійного нападу відкрили кримінальне впровадження. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує від 8 до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Варто зазначити, що загальна сума збитків, за даними потерпілої сторони, становить 700 тисяч гривень.